Повороти на дорозі інколи бувають такими ж непередбачуваними, як і повороти долі. На власному досвіді в цьому переконався водій у Києві. 21.00, проспект Академіка Паладіна. Машини одна за одною стоять в очікуванні зеленого сигналу. В одній полосі зупинилася величезна вантажівка, поруч неї легковик ДЕУ. За мить вантажний автомобіль почав повертати. Що було далі, моєму колезі розповіли вже на місці події. Я подумав, що зелене світло вже включилося, і почав рухатись, і все, да. Тобто, якщо б не фура, все було б гаразд? Я думаю, головою, машина ж ударила, воно закинуло, видно. Тож водій ДЕУ стверджує, що через високу вантажівку просто не побачив, який саме сигнал спалахнув. Поклався на принцип «всі їдуть, то й мені можна». Однак не встиг керманич навіть розігнатися, як у його бік врізався «Шевроле». Як бачите, машини спереду геть розбиті. Та головне, попри завантаженість доріг увечері, обійшлося без жертв. Швидка забрала із легким забиттям голови пасажирку водія ДЕУ. Чи справді керманичу на заваді стала висота вантажівки, чи він просто, як то кажуть, ловив гав, з'ясує поліція. Ще загадковішою, я б сказала, навіть містичною, є аварія у Львові. Сталася вона на вулиці Личаківській. Місце досить туристичне, а отже, спокійне. Машини тут хоча й є, проте рухаються дуже обережно. То ще більше дивує, як водій іномарки посеред білого дня зумів раптово врізатися у житловий будинок. Та ще як шматки пластику з капота його автомобіля розкидало по всій дорозі. Що спричинило ДТП та як ситуацію пояснює сам водій, наразі невідомо. А от наступний керманич на рідкість одразу визнає – винен сам. Причиною аварії, як це часто буває, стала людська нетерплячість. Києвом він рухався на власному мікроавтобусі «Мерседес». Сонце вже майже сіло, тож на місці поволі опускалась темрява. Водій нервував, аби встигнути вчасно, тож на черговому перехресті, хоча і бачив сигнал заборони, натиснув щосили на газ, аби, так би мовити, проскочити. Однак серед пішоходів знайшлися такі ж квапливі. Не встигло зелене світло спалахнути, як вони вибігли на дорогу. Аби уникнути зіткнення, водій вивернув авто на зустрічну смугу, де зачепив маршрутку. Проте на цьому його пригоди не закінчилися. Так як автомобіль вже набрав швидкість, то його винесло аж на тротуар, де «Мерседес» зумів збити дерево, зачепити припаркований «Лексус» та в'їхати у мийку. Трубами пробило лобове скло автівки, стінку за спиною водія пошкодило вантаж. Тільки дивом залізяча не зачепило водія, а пройшло буквально у декількох сантиметрах від нього. Тож керманич відбувся переляком, а от жінку з маршрутки госпіталізували. Чоловік розкаюється у своєму рішенні та визнає, що декілька секунд однозначно не варті таких нещасть. Здивував поліцейських своєю чи то нахабністю, чи недолугістю водій з Івано-Франківська. Спочатку історія розвивалася традиційно. Чоловіки випивали та вели голосну бесіду. Причому робили це прямо біля автомобіля, тож патрульні в око зразу впали. Та чоловіки своєю поведінкою нічого не порушували, тож поліцейські не стали їх турбувати. Все змінилося, коли один із гультяїв сів у авто. Машину, яка петляла дорогою, правоохоронці впізнали та наказали водію зупинитися. Той хоч і не одразу, але таки пригальмував. Мало того, що алкотестер показав перевищення норми у 8 разів, так у чоловіка ще і водійського посвідчення не було. Брехав у очі поліцейським, що забув, а насправді, як з'ясувалося опісля, ніколи і не мав. Щоб уникнути відповідальності, водій приплів навіть стару побрехеньку. Мовляв, поспішає до вагітної дружини, адже та народжує. Швидку викликай. Яку швидку? Та куди? Там будеш роти приймати? А де? Такі роти? Зразу в лікарню везу. Куди? Та на Мазепичі на пальці. Та будь куди, хлопці. Вже би швидше було, серйозно. Та як і водійського посвідчення, вагітної дружини у водія також не було. Працівники поліції, як годиться, винесли порушнику постанову, а автомобіль приїхав забрати його тверезий друг. На цьому можна було поставити і крапку, однак ні. На стидності чоловіку не позичати. Вже за 2 години упертий п'яний водій якимось чином знову був за кермом того ж авто. От тільки спіймали його на іншій вулиці вже інші поліцейські. Алкоголь, певно, із нього по дещиці вивітрювався, бо машина рухалася вже прямо. Але цього разу безпечний водій забувся ввімкнути ближнє світло фар. І це тоді, коли на вулиці, як кажуть у народі, хоч в око встрель. За таку безвідповідальність та створення небезпеки для інших водіїв на дорозі у Горе Керманича тимчасово взагалі забрали права.